Доброго вечора. В ефірі новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Відсьогодні у Хмельницькому за відсутності медичної маски пасажирів не пускають у громадський транспорт. На Хмельниччині офіційно зареєстровано 3 підозри на коронавірус. У Хмельницькому хочуть запровадити оновлені партнерські пологи в умовах карантину. Відсьогодні у Хмельницькому за відсутності медичної маски пасажирів не пускають у громадський транспорт. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, відсьогодні на період запровадженого карантину у Хмельницькому почали діяти нові правила перевезення пасажирів. Чи дотримуються в місті нововведень, дізнавалась Леся Боровець. Хмельничанин Андрій про нові правила проїзду в транспорті знає. Їх дотримуються та вважає, маску одягати мають люди з ознаками захворювання. Як на мене, взагалі маску повинен одягати той, хто вже якби хворий. А якби для здорової людини, то не сказав би, що вона потрібна. Як жінкою в лікарню їздили, то там вже рукавички якби взяли, а так якби я теж не бачив в них сенсу. Це ще в школі в перших класах ще вчать, що потрібно руки з милом мити і доволі часто. Вважає за доцільне постійно носити маску хмельничанка Людмила. Я думаю, що маска врятує людей. Такої ж думки хмельничанин Дмитро. Заходи в безпеки. Ви вважаєте, що воно врятує? Звісно. Переважна більшість людей в транспорті в масках, каже кондуктор тролейбусу Анна. Додає, без масок ті, у кого їх нема. Нам сказали не впускати. Я ж не буду їх вигонити і викидати. Вони слухаються, виходять. Зразу, як зауваження даєш, зразу у дверях, то вони виходять назад. А так приходять більше з масок. Дуже багато кажуть, що немає де купити масок. Зайшли в центрі, зайшли на Озерні, масок продажі немає. Контролювати пасажиропотік та наявність медичної маски у транспорті мають водії та кондуктори, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Людина, яка не має такої захисної маски, до перевезень не допускається. Її не пустять транспортний засіб, ні в тролейбус, ні в маршрутку. Працівники міської ради, волонтери працюють на зупинках, додатково роз'яснюють. Так само і завтра будуть зранку працювати, роз'яснювати людям, якщо при необхідності будуть навіть роздавати маски, але завтра дня вже ніхто не буде допускатися в транспорт без масок. Андрій Бондаренко додає, у комунальній аптеці медичні маски є в наявності. Нагадаю, з 19 березня в громадському транспорті дозволено перевозити не більше 10 осіб. Також у місті відмінили пільговий проїзд у тролейбусах та автобусах. Сам транспорт курсує містом до 21 години в будні та до 20 у вихідні. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 тисяч експрес-тестів, 267 ізоляційних костюмів та 2697 респіраторів класу FFP2. На Хмельниччину прибула перша партія медичного вантажу з Китаю. Про це розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. Я, до речі, маю перед собою зразки цих всіх засобів. Це саме ці респіратори, ізоляційні костюми, про які я тільки що сказав. І, власне, експрес-тести. Так це виглядає один тест. Ось в таких упаковках вони упаковані. Окрім того, ми також отримали тести для систем ПЛР. Це той амплифікатор, про який вчора ми говорили під час нашого брифінгу. Щодо кількісних показників, можу зазначити, що ми забезпечені повністю необхідними тест-системами, в тому числі проведення аналізів методом ПЛР, які забезпечать нашу область як мінімум на декілька тижнів таких серйозних випробувань, пов'язаних, якщо кількість осіб з підозрами буде серйозно збільшуватися. За словами Дмитра Габінета, наразі за тими особами, котрі повернулись на Хмельниччину за кордоном, ведеться спостереження. Вже здійснюється спостереження за 215 особами, які пересікли державний кордон України, це за декілька днів, а саме з 20 числа березня місяця. Це ті особи, які пересікли його і підписали відповідні заяви, відповідні зобов'язання перебувати на самоізоляції. Окрім того, додатково встановлено спостереження за 42 особами, які перетнули державний кордон раніше, які не підписували під час перетину будь-яких зобов'язань. Ці особи були виявлені і встановлені саме органами Нацполіції, яка продовжує роботу і в цю хвилину над
збільшенням цього списку, тому що ми прекрасно розуміємо, що таких осіб було набагато-багато більше. Але це вже робота безпосередньо відповідних служб. Ці особи виявляються, за ними встановлюється спостереження. У Хмельницькому чекають на результати лабораторних досліджень жінки, у якої підозрюють COVID-19. Про це Суспільному розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, сьогодні до медиків звернулася жінка, яка 2 тижні тому повернулася із Єгипту. Її стан середньої важкості, спостерігається покращення. Зразки біоматеріалу спрямовані на дослідження в лабораторний центр. Також проводять аналіз на грип. Весь час після повернення з-за кордону жінка провела в повній самоізоляції і ні з ким не контактувала. Загалом на Хмельниччині є 3 підозри на COVID-19. Офіційно виявлених хворих на COVID-19 у Хмельницькому немає. Цілодобові блокпости працюють на кордоні Хмельниччини з Чернівецькою та Тернопільською областями. Перший встановлений у селі Жванець Кам'янець-Подільського району, другий – у селі Гуків Чемеровецького району. За словами голови Кам'янець-Подільської райдержадміністрації Анатолія Бернашевського, головна мета блокпостів – не допустити, щоб хворі люди заїхали на територію Хмельниччини. На блокпості буде стояти поліція, МЧС, лікарі, Держпродспоживслужба буде також стояти. У їхній функції зараз на сьогоднішній день виборочно перевіряти пасажирів, які перевозяться. Це їхній температурний стан. Будуть лікарі приділяти, якщо хтось є хворий, то щоб ми могли їх визивати, якщо є якась підозра, щоб ми могли визивати лікарів зі скорої допомоги, оприділяти, щоб вони тоді надивилися і робили тести, якщо дійсно хворі, тоді щоб робити дезінфекцію машин. Анатолій Бернашевський додає, Держпродспоживслужба контролюватиме на блокпостах ввезення на територію області продуктів харчування та живих тварин. 42 пологів прийняли за час карантину у Хмельницькому перинатальному центрі. Про це повідомив виконуючий обов'язки головного лікаря закладу Андрій Ропотан. За його словами, у роботі центру нічого не змінилося. Відклали на більш пізніший час лише планові лікування і планові оперативні втручання. Хмельничанка Діана Бочинська народила у період карантину. Жінка вже 4-й день, як стала мамою. Їх з немовлям виписують. Сьогодні вже 4-й день, дівчинка родилася з вагою 2,650, трошки маленька, але нічого. Ми вже ростемо, вже набрали сьогодні 70 грам за одну ніч, тому ми вже дуже дорослі. Слава Богу, все добре. Перший раз народжую, але задоволена всім, все подобається, карантин, мені кажеться, ні на що не впливає, все добре. Лікарі всі на місці, всі працюють, всі підходять, всі піклуються, все добре, все супер. Наразі в консультації Хмельницького перинатального центру мало людей. Вони приходять сюди після консультації з лікарем по телефону. Їх розмежують, що в коридорі було не більше 4 осіб, розповідає виконуючий обов'язки директора закладу Андрій Ропотан. Хмельницький перинатальний центр працює в звичному режимі. Випадків захворювання на грип немає. Ми зараз розглядаємо питання, можливо, у часі партнерських пологів, щоб чоловік зайшов разом з жінкою і вийшов, не виходив жодного разу до виписки мами. Це тільки... Думаю, будемо працювати з епідеміологами. А так, планові гінекологічні операції ми обмежили до закінчення карантину. Люди з розумінням поставились до цього. Оперуємо тільки по гінекології ургентну патологію, кровотечі або інші питання, які потрібно негайно робити. Андрій Ропотан додає. Ми забезпечені дихальною апаратурою, тому що у нас така робота. Ще в нас є додатковий ще один апарат, ми знайшли за рахунок приватних підприємців, виділено і пророблено маршрути пацієнтів на випадок поступлення людей з захворюванням верхніх дихальних шляхів на грип до визначення, саме який грип, проведенням тесту. Тести ми не проводимо поки. Ну, будемо проводити тільки тести на вірусний гепатит А, на грип А і Б, не на коронавірус. Тобто ми виявляємо, якщо інший від грипу, ведемо його грипозна інфекція. Незважаючи на те, що транспортне сполучення в області припинено, у пологовому відділенні приймають породіль не лише з Хмельницького. Тут не відмовляють нікому. І сюди приїздять майбутні мами з районних центрів, розповідає Андрій Ропотан. Ми враховуємо, міряємо температуру, визначаємо анамнез, визначаємо всі ті моменти, які можуть говорити про контакт з грипозними хворими. Це робимо, звісно, але відмовляти надані допомоги. Дякую.
Лікарка пологового відділення Лариса Данильців каже, зміни з появою карантину є. З того часу, відколи встановлено карантин, в нас заборонилися партнерські пологи для того, щоб зменшити навантаження і на персонал, на роділь, на дітей, так як ми працюємо з жінками, з новонародженими дітками, тому лишні контакти, звичайно, не потрібні. Жінки народжують без партнерів, ми їм допомагаємо, персоналу достатньо і справляємося зі всім. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадуємо рекомендації від Українського міністерства охорони здоров'я, як вберегтися від коронавірусу. Тримайте дистанцію і не торкайтесь обличчя руками. Не контактуйте із людьми, якщо ті мають симптоми захворювання, скажімо, кашляють. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше, як 1,5 метри. Мийте руки з милом ретельно упродовж 30 секунд. Користуйтеся антисептиком. Антисептик для рук ефективний, якщо містить понад 60% спирту. 3 мл засобу варто втирати так само півхвилини поспіль. Коли піднялась температура і з'явився кашель, краще до поліклініки не йти. Натомість слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо ви недавно були в країні, де поширюється коронавірус, залишайтесь вдома та викликайте швидку. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре!